У нас все стабільно, як завжди. Бахмут ніхто не віддавав, віддавати не збирається. Знаєте, я думав, чи от знаходиться зараз Бахмут в оточенні, чи ще ми тримаємося. І потім згадав, як ми з підрозділом боронили ще в квітні місяці і в травні Сєвєродонецьк і Рубіжне. От тоді можна було назвати, що це оточення. Бо оставався тільки один шлях, це, щоб ви розуміли, навіть не траса і навіть не дорога. Це була обабіч поля, така собі козяча тропа, по якій їздило все, що тільки могло там їздити, і доставлялись нам і продукти, і боєприпаси, і танки їздили, і все на світі. Ну, у нас такої ситуації поки що немає. Мені, звісно, трошки образливо, що ми ну, не здали позиції, що ми трошки посунулися в бік двох доріг, які ведуть до Слов'янська, відповідно, і до Константинівки. Але нічого, я думаю, при тій наявності озброєння, яке у нас зараз є, а там його, ну, просто до біса, пробачте вже, нашого обладнання і те, що ми очікуємо зараз, я думаю, ми через тиждень-два, дасть Бог, відіб'ємо і околиці Бахмута, і підемо далі, бо у нас там далі величезні цілі. Ви розумієте, що основна наша мета на сьогоднішній момент, крім оборони Бахмуту, це, ну, як я казав в інших ефірах, це Донецьк, звісно, це моя мрія туди зайти і звільнити Донецьк український. Але ж у нас стратегічна така мета ще є Лисичанськ, який є величезним таким агломерацією разом з Сєвєродонецьком і Рубіжним. Тому Бахмут стоїть, Бахмут стояв і буде завжди український, тому що його боронять найславетніші воїни, які тільки є зараз на планеті Земля, це українці. 100%. Пане Ярославе, а чи було вам вчора часу, трохи дали москалі, щоб поговорити, постежити за візитом Джозефа Байдена, який так несподівано трошечки так змінив свій маршрут і з Польщі до України заскочив? Ну, для мене це було взагалі, ну, я давно так не радів. Це таке почуття було, що ще один крейсер «Москва», ще один пішов на дно. Ну, це позначуще для мене і для всіх українців величезна подія, велична подія, тому що такого ляпаса, такого стусана ще Путін і Москва не отримували, ну, з часів затоплення крейсера «Москва». Для нас це було дійсно, це прояв поваги, сміливості, підтримки, дійсно. Я відчув, і всі хлопці, всі відчули, що, ну, дійсно, Байден не тільки не боїться Москву, а і підтримує, і не на словах, що все буде, що треба, і щось там не розчув, а свідомо приїхав в Україну, і дійсно є з нашим другом, який буде до кінця боронити свободу, за яку треба боротися, не дивлячись ні на що. Це його слова, і вони, ну, дійсно, дійсно щиро підтримують всіх, хто зараз боронить не тільки Бахмута, на інших позиціях. Це дуже велика підтримка, за яку ми вдячні. Ми розуміємо, що не тільки Байдену, Джо Байдену, а й всьому американському народу, який зараз, не дивлячись ні на що, на всякі інсинуації, на всякі російські вкиди і так далі, підтримує Україну і фінансово, і морально. Ми бачимо, що у всіх всіх американських, перепрошую, містах, селищах розвішені українські прапори, проходять величезні акції на підтримку. І своїм гаманцем теж американці підтримують нас. Ми розуміємо, що ці всі хаймерси, ці всі абрамси беруться не звідки лязь, а вони беруться з податків, які сплачує американський народ. І за це дуже велике дякую всьому американському народові. Пане Ярославе, Том Купер, який стежить за війною в Україні, ну, оскільки там маємо посилатися на якихось експертів, він таку висловлює думку, що під Бахмутом минулого тижня була така кульмінація російського наступу. Він, по суті, захлинувся і сказав, що це одна з двох великих поразок зараз росіян їхнього великого наступу. Також каже про те, що ніби в росіян вже потрошку менше бронетехніки, і вони не можуть атакувати так сильно, як би хотіли. Ось наскільки це все відповідає тому, що ви там бачите? Ну, по-перше, запорукою цього стала наша дуже вправна робота артилерії.
великої артилерії, яка дійсно відпрацювала і по складам, і по логістичним ланцюгам, які ведуть до Бахмуту. Тому зараз я очікую особисто не тільки перерви і переломи, я ще очікую, що закінчаться у них ці чмобіки і вояки, яких вони туди кидають просто, ну, не жаліючи. По 250-350 душ, я думаю, там в день хлопці знищують, але ж вони все не закінчуються. І основна проблема в тому, що у нас, ну, при наявності і набоїв, і артилерійських снарядів, просто хлопці всі, хто під Бахмутом, ну, колосально виснажені. Тому нам ця не перерва, а перелом дуже потрібен, і величезна подяка українській артилерії, величезна подяка всім, хто сприяв цьому, тому що ми ж бачимо, що їздять і краби польські, які дуже гарно відпрацьовують, і артилерія французька, і ще ми очікуємо на допомогу від шведів. Я думаю, це дійсно буде такий, знаєте, момент переломний, такий, як був колись з Хаймерсами, тому що шведські арчери – це найновітня техніка, якої немає в Росії навіть аналогів, і по швидкості пострілів, і по швидкості пересування. Я думаю, і на Бахмуті, і на інших наших зонах, де у нас зараз, ну, дуже гарячі бої ведуться, я думаю, арчери шведські зіграють свою роль і переломлять хід не тільки наших операцій по визволенню, а можливо і хід війни. Тому дійсно зараз важко під Бахмутом. Переломний момент, дай Бог, щоб він уже настав, що він уже відбувся, як ви кажете, декілька днів назад, можливо, і тиждень. Але дійсно ми зупинили ту навалу, хоча вони просувались приблизно там 300, може 150-300 метрів на добу, але просувались і дійшли до доріг, які ведуть на Слов'янськ, відповідно, на Константинку. Але ми їх зупинили, і я думаю, далі у них дійсно немає сил, щоб продвигатися. Тому будемо триматися і уповати на українських воїнів і на Господа Бога. Пане Ярославе, а може це вони таку зараз витримують паузу, щоб 24-го якось там відзначити роковини повномасштабного наступу і в себе в своїх пропагандистських телеканалах потім розказати, як вони героїчно... Ну, ми знаємо, що вони відмічають. Дивіться, ми теж думали, що колись в Рубіжному на 9 травня вони попруть в атаку, і все це буде дуже важко для нас. Але ж виявилося, що вони відмічають всі знакові свої дати тільки алкогольним трешем, тому ми не очікуємо ніяких сюрпризів від них на 23-24 число. В свою чергу ми очікуємо, що наше командування і наші сили, можливо, на інших десь територіях, можливо, під Мелітополем, можливо, на Херсонщині, підуть в атаку. Я думаю, їм буде вже не до Бахмуту, а вони вже будуть думати, як боронити ті території, які вони окупували і зараз будуть дуже активно втрачати. Ну і, пане Ярославе, на останок ще спитаюся, чи справді вже з вагнерівцями фактично все, і вони вже, їх менше на бахмутському напрямку, і зараз заступають їх ці ВДВ, так звані, воздушно-десантні війська, які в Росії мобілізують з ветеранів десантних військ? Ну, ми дуже не перебираємо то ВДВ чи то колишні урки. В принципі, хлопцям все одно, кого вбивати. Розумієте, після Бучі, Єрпіня для українського воїна вже не потрібна мотивація, коли ми бачили вбитих пенсіонерів, коли ми бачили жінок закатованих, чоловіків закатованих. Тому зараз, як вони називаються, ВДВ чи якихось спецназ, розумієте, це все легенда, яка була створена ще в радянські часи, що там вони дуже вправні воїни, чи це ВДВ, якась еліта війська. Ну, роздутий мильна бульбашка. Тому зараз ті, хто приходить, ну, це ті, хто купалися в фонтанах, ті, хто вміють об голову свою розбити пляшку з шампанським. Ну, нічого страшного. Я думаю, ми їх теж перемелимо. Перемога буде за нами, тому що у нас воюють найкращі воїни, це українці. І весь світ уже це побачив. А у них воюють деграданти. І на підтвердження цьому є те, що Рогозін знову почав
чи хто там почав, не Рогозін, перепрошую, Пригожин почав знову набирати, бо вже закінчились у нього уголовники і зеки, він знову поїхав по тюрмам, яких в Росії немірено, і знову набирає уголовників. А ми набираємо армію визволення, яка, я думаю, скоро покаже себе, і визволимо всю Україну, і все буде добре, як і до війни.